Фракції Москалю Геннадія Геннадійовича. Резолюція. Мітингу протесту громадян міста Хуст та сіл Іза, Кошельово, Залом, Липча, Горінчево, Березово, Хуського району Закарпатської області, Хущина проти ГЕС. 15 липня 2017 року. Розпорядженням голови Хуської районної державної адміністрації від 12 грудня 2016 року за номером 560 про розроблення детального плану території для будівництва каскаду нових гідроелектростанцій МГС-2, МГС-3, МГС-4, МГС-5, МГС-6 за межами населених пунктів сіл Кошельово, Липча, Горінчево, Хуського району Закарпатської області надано дозвіл на проведення робіт з детального планування територій для будівництва каскаду малих гідроелектростанцій на територіях вказаних населених пунктів. Розпорядженням голови Хуської районної державної адміністрації номер 194 від 23.05.2016 року про розроблення детального плану території для будівництва руслової гідроелектростанції за межами населеного пункту із внесеними змінами згідно розпорядження номер 145 від 25 квітня 2017 року надано дозвіл на проведення робіт з детального планування території для будівництва каскаду міні-гідроелектростанції на території села Березово. Ми, учасники мітингу, громадяни міста Хуст, сіл Іза, Кошельово, Залом, Липча, Горінчево, Березово, Хуського району Закарпатської області зібралися для проведення акції «Хущина проти ГЕС», щоб висловити свій протест проти проєктування та будівництва міні та малих гідроелектростанцій на річці Ріка, яка протікає через наші населені пункти у зв'язку з надзвичайно вагомими екологічними ризиками для довкілля та порушення як законів України, так і міжнародних правових зобов'язань нашої держави. Розроблення детального плану територій для будівництва міні та малих гідроелектростанцій на річці Ріка не відповідає генеральній схемі планування території Закарпатської області, затвердженій Закарпатською обласною радою у 2012 році. Так, в генеральній схемі планування території Закарпатської області немає і не передбачалося будівництво каскаду міні та малих гідроелектростанцій на річці Ріка. Будівництво гідроелектростанцій також не відповідає схемі планування території Хуського району, яка хоч і застаріла, але одночасно не суперечить генеральній схемі планування території Закарпатської області. Рішенням про визначення об'єктів смарагдової мережі в Україні, яке було прийнято на 36-му засіданні постійного комітету Венської конвенції 15-18 листопада 2016 року у місті Страсбург, Франція, в Україні створено національну смарагдову мережу. Сюди увійшли у першу чергу існуючі об'єкти природно-заповідного фонду Дунай, а також річка Ріка. Її номер UA40269. Це означає, що будівництво мінів та малих гідроелектростанцій на річці Ріка, яка відноситься до незмінених або мало змінених малих гірських річок, заборонено, оскільки саме тут водиться близько 10 видів червонокнижних риб. Серед них лосось дунайський, який фактично залишився в тисі і в ріці. Він, як і форель, як і харіус, як і нерест, іде вверх по ріці. Є багато інших корабових риб, які також йдуть на нерест вверх по ріці річка Ріка. Тому на річці Ріка не повинно бути жодної ГЕС, адже для такої малої ріки неможливо створювати. Бо риба різна, і те, що буде прийнятне для одного виду, не буде підходити до іншого. В нас є що будівництво міні та малих гідроелектростанцій на річці Ріка призведе до зменшення об'ємів та погіршення якості водопостачання в наших населених пунктах, в наших домівках, в наших оселях, де ми живемо. При прийнятті головою Ради адміністрації було порушено ряд нормативних документів. Зокрема, не враховано норми статті 11 Закону України про Червону книгу України, згідно якої під час розроблення нормативно-правових актів органи державної влади мають враховувати вимоги щодо охорони таких об'єктів Червоної книги. Не враховано статтю 40 Закону України про охорону навколишнього середовища, статтю 9 Закону України про тваринний світ, статті 25, 26, 27 Закону України про рослинний світ. Не враховано норми Конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі, до якої Україна приєдналася ще в 1996 році, відповідно до закону про приєднання України до Конвенції про охорону дикої флори і фауни та природних середовищ існування в Європі.
Не враховано норми статті 8, 10 Конвенції про охорону біологічного різноманіття, ратифікований законом України 29 листопада 1994 року. Поки в Україні діє зелений тариф, це так званий спеціальний тариф, за яким закуповується електрична енергія, вироблена на об'єкті з альтернативних джерел, а з використання гідроенергії це лише мікро, міні та малі гідроелектростанції, до тих пір наша ріка буде власним шматком для ділків різної масті. Тому ми, учасники сьогоднішнього мітингу, вимагаємо: перше, скасувати розпорядження голови Хустської райдержадміністрації від 12 грудня 2016 року за номером 560, яким надано дозвіл на розробку детального планування каскаду малих гідроелектростанцій в населених пунктах Кошельово, Липча, Горінчево. І ми вже знаємо, що це розпорядження зачіпляє також громаду села Ірза. Скасувати розпорядження голови Хустської райдержадміністрації за номером 194 від 23.05.2016 року, яким дано дозвіл на розробку детального планування будівництва руслової гідроелектростанції в селі Березово. Скасувати розпорядження номер 145 від 25 квітня 2017 року про внесення змін, що стосується села Березово. Четверте. Запровадити мораторій на проєктування та будівництво міні, малих та будь-яких гідроелектростанцій на річці ріка до введення в дію закону України про оцінку впливу на довкілля. П'яте. Скасувати зелений тариф для виробленої гідроенергії з мікро, міні та малих гідроелектростанцій. Я прошу всіх присутніх, щоб у нас було чути, хто за те, щоб схвалити дану резолюцію. Прошу голос сказати, хто за! Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Я передаю слово Золотому Михайловичу.